Вітаю усіх глядачів, хто дивиться це відео. Ви на каналі Острів Скарбів. Цей канал про нумізматику, боністику, філателію. Сьогодні 23 березня, зараз 8 годин 44 хвилини за київським часом. І сьогодні 28 день, коли я веду свій щоденник війни. Але сьогодні я б хотів би з вами поспілкуватись не про війну, а про нумізматику. І перше, це така маленька об'ява, або, мабуть, звернення до нумізматів киян. Є така пропозиція у неділю зустрітись на нашому традиційному місці на Нивках. Отже, запрошую усіх бажаючих зустрітись на нашому традиційному місці на Нивках, для того, щоб продемонструвати те, що під час війни нумізматика існує, вона і буде існувати, для того, щоб продемонструвати, що ми ще живі, що ми також робимо свій супротив проти рашистів, які хочуть захопити нашу вільну країну, просто поспілкуватися. Ну, може, хтось ще побажає взяти якісь монетки для того, щоб продемонструвати іншим, щось розповісти. Отже, є така пропозиція зустрітися у неділю. Тепер я маю вам розповісти, що, що було учора, наприклад. Які події були учора. Учора увесь день, ну, власне, як і ніч, і сьогоднішня ніч, була комендантська година. Учора кияни усі перебували по хатах, усі сиділи вдома і просто слідкували за новинами. Ніч відносно пройшла спокійно, але в залежності від того, у якому районі мешкають кияни. Повітряних тривог сьогодні вночі не було. Перша повітряна тривога сьогодні надійшла десь приблизно після 6-ї години. Але вночі рашисти на Київ кидали фосфорні бомби, які заборонені взагалі для використання. На місто, на мирних жителів сьогодні рашисти кидали фосфорні бомби. Ось такі новини. Ну і тепер би я хотів би з вами поспілкуватися про нумізматику. Нумізматика, це, як відомо, це наука про обігові гроші. Або просто про гроші. Чому я кажу про обігові, або наявні, або фізичні гроші? Тому що вже сьогодні існують безготівкові гроші, а також вже навіть цифрові гроші. І я так трошки фантазував про майбутнє колекціонування, про майбутнє нумізматики у своєму одному з роликів. Це тоді, коли я вам розповідав про токени NFT. Може, там я десь у чомусь помилявся, але я бажав розібратись у цій темі. Отже, і кожен нумізмат, він збирає монети, він вивчає, класифікує та систематизує монети. Це наша, скажімо так, робота та хобі. Монети карбуються, усі монети карбуються в залежності від мети їх подальшого використання. І умовно їх можна поділити на три типи або три види, які у свою чергу також поділяються на якісь свої певні види та типи. Це перше, власне, саме обігові монети, які є у кожному у ваших гаманцях. Потім пам'ятні монети, які зазвичай містяться у ваших колекціях або збірках монет. Та інвестиційні монети. Цей розподіл, він відбувся після 1971 року, тоді, коли був відмінений золотий стандарт. До того року монети обігові, вони могли карбуватися із дорогоцінних металів, наприклад, срібла та золота. А після 71-го року з'явилися так звані інвестиційні монети, які стали об'єктом не колекціонування або обігу, а ще об'єктом для збереження грошей. І оці інвестиційні монети можна поділити також на три види або три типи. Власне, самі інвестиційні монети, тоді, коли неважливо, у якому стані перебуває монета UNC, Extra Fine, Very Fine, Просто Fine. Це просто інвестиційні монети. Наступне – це інвестиційні колекційні монети, тоді, коли, скажімо, у якийсь рік
була карбована невелика кількість інвестиційних монет, або вони просто збережені у гарному стані, і ці монети набувають ще нумізматичну вартість. Отже, такі монети вже можна вважати колекційними монетами. І потім вже ще один вид монет – це інвестиційно-пам'ятні або інвестиційно-ювілейні монети. Це відбулось тоді, коли деякі монетні двори почали кожного року змінювати свій дизайн, дизайн інвестиційних монет, робити якісь інші малюнки, незвичні для звичайних інвестиційних монет. І я можу помилитися, першу країну, яка почала це робити, це, здається, була Канада, потім Австралія, ну, а потім майже усі країни. І ось зараз ви бачите першу інвестиційно-ювілейну монету. Отже, я на цьому пропоную вам зупинитись, я сам зупиняюсь про свої розповіді про інвестиційні монети. Наступне, про що ми можемо зараз розповісти, я мушу вам розповісти про те, як я бачу сучасну нумізматику, і це моє бачення, це як я розумію сьогоднішній стан нумізматики. Це так звані пам'ятні монети. Вони карбуються кожен рік з якогось більш дорогого металу, інколи вони карбуються із дорогоцінних металів, вони карбуються якимось певним накладом до якоїсь теми, або до якоїсь дати, або присвячені якійсь особистості. Власне, вони карбуються спеціально для нас, для нумізматів, для того, щоб ми їх збирали у свої колекції або у збірки. Ще раз нагадую, що ці пам'ятні монети можуть карбуватися як з недорогоцінних металів, так і з дорогоцінних металів. І нарешті, мабуть, це найбільш цікавий тип монет для нумізматів – це розмінні та обігові монети. Ну, і, мабуть, почнемо зі звичайних розмінних монет. Що я під цим розумію? Є обігові монети, як, скажімо, гривня, або один рубль, або один карбованець, а є монети – копійки, центи або інші номінали, які нижче, ніж основний номінал валюти. Ну і тут також дуже багато є цікавого. Радянський Союз – це перша країна, яка викарбувала першу обігову звичайну монету пам'ятну. Це відбулось у 1974 році, тоді, коли радянська влада святкувала 50-річчя радянської влади. І у цей рік були карбовані монети номіналом 10 копійок, 15 копійок, 20 копійок, 50 копійок та один карбованець або один рубль. Так, що це? Це 50 копійок. Ну і така сама монета такого самого дизайну ще була випуску карбована один карбованець або один рубль. Це от така цікавинка. Наступне, що ще такого цікавого. Інколи, ну, зазвичай, крім таких звичайних обігових монет, обов'язково ще карбувалися монети для річних наборів. Вони карбувалися, мабуть, могли карбуватися або з трішки іншого сплаву металів, як для обігових монет, та на поліпшених штампах. Таких монет обмежена кількість, і деякі варвари, я можу сказати, хулігани, розтрощують річні набори для того, щоб скласти якусь свою колекцію обігових монет, що, на мій погляд, робити неправильно. Ну, це мій, власне, такий погляд. Коли, і для того, щоб розібратися у цих монетах, от є такі, от, скажімо, каталоги або довідники монет, тому що, дивлячись на те, що вони були карбовані багатотисячними або багатомільйонними тиражами, вони існують у декількох типах, і, скажімо, нумізмати певної країни
свої обігові або наявні гроші, або розмінні гроші, вони їх додають до своїх колекцій за якимись певними ознаками якогось певного штампу. І таким чином звичайні обігові монети або звичайні розмінні монети, вони ще стають колекційними монетами. Інше тоді, коли, скажімо, у нумізмати інших країн просто збирають обігові монети без залежності якогось певного штампу або якогось певного виду цих монет. І деякі більш продвинуті нумізмати інших країн, вони також роблять, як, наприклад, ми там, один АБМ, там, скажімо, там, за штампами також можуть карбувати. Ну і що ще я б хотів вам розповісти, те, що, наприклад, інші країни, вони почали карбувати так само звичайні обігові монети, які потім стали ще й пам'ятними монетами. От, наприклад, це монета Квотер, це монети Сполучених Штатів. І на оберті, на реверсі цієї монети, тут, наприклад, ця монета присвячена Колорадо. Тут трішки інший малюнок, ніж на звичайних монетах Сполучених Штатів, квотерах так званих 25 центів. Як у цьому розібратися? Ну, вам знадобляться певні каталоги певних країн, наприклад, СРСР, там, Росії та монет України. Для того, щоб ви могли розрізнити не тільки, що це якась там, скажімо, монета обігова, або пам'ятна, або пам'ятно-обігова монета, для того, щоб ви могли це розрізнити. Ось, наприклад, ось це обігова пам'ятна монета України, яка чомусь одразу стала ще й просто пам'ятною монетою, не дивлячись на те, що наклад її 1 мільйон екземплярів. Чому так сталося? Тому що основний розповсюджувач монет в Україні – це Ощадбанк. І ці монети, вони були певної ваги, більшої, ніж звичайна монета 10 гривень. І вони вирішили, що для того, щоб якось зменшити собі вартість, або як це, компенсувати вартість перевозки цих монет, збереження, інкасації, вони їх не пустили просто в обіг, а вони почали їх продавати за додану вартість. І так, прості обігові монети – вони ще стали ще й нумізматичними монетами, і які сьогодні коштують певних грошей. Ось, наприклад, ця монета, я не знаю, до початку війни така монета вже коштувала 40 гривень. Це монета Кіборги, це монета, присвячена захисникам Донецького аеропорту. І це, мабуть, найкоштовніша обігова пам'ятна монета, ну, на сьогоднішній час серед монет номіналом 10 гривень цієї певної серії. Таких монет вже вийшло багато. Ось ви зараз бачите колекцію, вже можна сказати, таких монет. Ну, таким чином. Друзі, я, звісно, вже не усе вам розповів про нумізматику, про те, які види, типи монет існують. Ця тема безкінечна. Якщо ви бажаєте, можемо її продовжити у інших відео. Тож, будь ласка, пишіть свої коментарі до цього відео, розповсюджуйте його, залишайте відгуки, залишайте вподобайки. Ми завтра зустрінемось знову, отже, до нових зустрічей.